прогноз погоди на неділю 22 жовтня. Схід сонця – 7 година 19 хвилин, захід – 17 година 53 хвилини. Місяць у Скорпіоні – 4-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 4,6. В Миколаєві був зафіксований у 1977 році, а найвищий – плюс 20,6 у 2003 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 22 жовтня 2017 року в Миколаєві та області увесь день буде хмарним. Уночі дрібний дощ, вранці, вдень та ввечері без опадів. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 61%. В Миколаєві нічна температура плюс 9 градусів, а вдень плюс 14 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очаковій, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 7, плюс 10 градусів, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 13, плюс 15 градусів.